каже, що він збирається із заваркою відвідувати їх у тюрмах. Я боюсь, що з нинішньою політикою, яку проводить нинішня влада, Єгора треба буде відвідувати в тюрмі і без заварки. Тому що сьогодні сотні патріотів сидять по тюрмах, натомість ми не бачимо, щоб у тюрмі сиділи за фальсифікації виборів, за розкрадання коштів державного бюджету, за махінації, за побудову диктатури Януковича. От я питаю, де результати діяльності антикорупційного бюро? От у парламенті сидить махровий корупціонер Бойко. Вся країна знає, що Бойко 500 мільйонів доларів украв на тих відомих нафтогазових вишках, які закупили для Чорноморнафтогазу через фірми про вкладки, прогнали бабки через Прибалтику, через їхні ж банки, завищили в кілька разів ціну, там вишка коштує 200 мільйонів, а купили по 400 мільйонів. Усі є матеріали. Що треба антикорупційному прокурору, антикорупційному бюро, чорту лисому? Кому що треба зробити, щоб Бойка притягнути до відповідальності? Щоб оті 500 мільйонів доларів, украдених в українського бюджету, в платника податків, повернути назад до бюджету? Кажуть, немає грошей на зарплати, на пенсії. То заберіть у Бойка. Візьміть да витрусіть з нього ті сотні мільйонів. І таких, як Бойко, Буратін, там багатих, які накрали на горбу людей з державного бюджету, там знаєте, скільки тих махрових корупціонерів ходить? Куди не плюнь, одні бабки, одні грошові мішки ходять там. І тому мене дивує відсутність результатів. Я пояснюю це тільки одним. Змова між владою, колишньою владою, нинішньою, і небажання реальної боротьби з корупцією. А натомість... Поприймали декларації. Почитав я, значить, закон, яку я маю заповняти декларацію. Так ту декларацію треба і труси, і носки записати, і Бог знає ще, що записати. Я питаю, ну як таке можливо? І при чому у відкритому доступі? Кожен заходить, рахує, ага, в Ляшка 10 трусів, 20 носків, 15 костюмів, 10 пар взуття. І робимо калькуляцію і визначаємо потім, який дохід, так? Да, по моїх трусах будуть рахувати мій дохід. Ну, не смішно це, да? І вся країна бачить, і вся преса пише. У лідера парламентської фракції там 15 трусів по 200 гривень вартістю, чи по скільки. Ну, це смішно, це не боротьба з корупцією, це імітація. Це насправді роблять вигляд, що борються з корупцією, так само, як роблять вигляд, що проводять реформи.